На всі 100. 100% енергії ранку шановні слухачі. Ми продовжимо нашу ранкову програму. На всі 100». хочу нагадати, що за операторським пультом для вас працює Віктор Кінеш перед мікрофоном Світлана Вовк на студійному годиннику. 7.41. хвилина. Це значить, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. У будинку офіцерів флоту нарешті відбулася розвіртуалізація. Скільки людей завітали на перший показ фільму, скільки ще планують заходів та яких саме, нам сьогодні буде розповідати співорганізаторка платформи MyArt Дарія Фрич Алчина. Дарія вітаю у нашій студії. Доброго ранку. Так, до тебе ми тут розвіртуалізувалися з Євгеном. Він нам якраз розповідав, як ви готувалися і що довго перекладали. Не перекладали, а наприклад. А щось я вже починаю трохи заговорюватись. Відкладали так, ось не знали, коли буде відкриття, але все ж таки відкрилися. Розкажи, будь ласка, про відкриття, про перший показ фільму. Отак, насправді да, Ми ж планували це все ще в березні, і в березні у нас стояла чітка дата третього. Червня ми мали показати вже перший фільм. Ми з травня планували вже там робити ремонт і щось таке. Але і карантинні заходи, ну да, окей, карантинні заходи нас просто трошки зупинили. Тому також ми планували показати другого, першого, першого, здається. Але такі погоди були, і знову ж таки, я пам'ятаю цю історію ще з минулого року. там... Те не встило висохнути, те щось не готове. О, так, тому... була, була. тобто у вас вже, в принципі, є такий досвід, коли ви знаєте, як краще не робити. Це, це так насправді через ДОВ я почала відстежувати погоду. Я тепер дивлюсь, так, окей, от я пам'ятаю, що там в липні немає дощів, а в червні є, а в, а в, там, в серпні ще якісь штуки. Це да, допомагає слідкувати за кліматом. А кажуть, що про погоду можна спілкуватися тільки тоді, коли вже немає про що спілкуватися. Ось тут зовсім інша справа. О, ну так, дивіться, вихідні. Мені було так тепло. Завтра в нас знову кіно. І щось на вулиці знов холодне, тому я ну, переживаю. Ну, мабуть, потрібно казати людям, щоб все ж таки з собою одягалися, тому що ковдри на всіх не вистачить. Це, так, так, насправді у нас ще є дві ковдри з минулого року, і ніхто не хоче їх забирати. Е, от, да, Як ми почали. Е, з одного боку, це було, це було супер ностальгічно, тому що начебто нічого не змінилось, а з іншого боку, все абсолютно було не так. Е, у нас побільшало е, спеціальних лавок для сидіння, тобто ми зараз не користуємось там м'якими мішками, тому що їх треба попрати потім. Тобто у нас Лави. Дуже насправді ми дуже вдячні управлінню культури, тобто міській раді, за кошти нашого бюджету було відновлено санвузол, і тепер можна чітко сходити, помити руки, і все там це гарненько. Це, ж прекрасно. це тепер найкраще місце насправді в ДОФІ, тому що сам ДОВ потребує реконструкції, а це от місце готове. Так, ти зазначаєш, що ви додали там ще місця, так? Так, і як їх обробляють, і скільки тепер місць. Тому що минулого року я пам'ятаю, що було більше ніж 200 людей, якщо щось mm -hmm. таке, що люди і стояли, і сиділи там ну, на чомусь своєму, наприклад, на сумочці або рюкзаку. Так, у нас найбільше у нас було 280 людей, тобто за, за весь кінопоказ. Звичайно, хтось там з дітьми може прийти і потім піти. Одному моменту було 230 щось людей. І у нас було 50. 50 лавок, плюс наші мішки, плюс наші стільчики. Зараз у нас є 75 лавок. І принцип такий: зараз лише ми маємо, тобто люди реєструються попередньо, і якщо людина приходить одна, то вона сидить, одна одна людина, одна лавка. Якщо люди проживають разом, тобто, ну, звичайно. що... Ну, зрозуміло, ну, да. так як там радять у Фейсбуці та Інстаграму, обіймаєтеся з тим, з ким ви живете. От так. Так, тобто, коли люди приходять разом, то в реєстрації можна вказати, е, тобто люди разом вони сідають на одній лавці. І це, звичайно, викликає ну, доволі багато проблем, тому що хтось зареєструвався, хтось ні, е, а хтось один, а потім вирішив когось взяти із собою. Тому у нас на перший фільм стояло обмеження 75 людей, а хтось, а звичайно, не прийшов, е, і у нас десь десь і було так, десь 70 людей. Е, це велика проблема, тому що да, люди, хтось реєструється, звичайно, плани можуть змінитись, може щось там, щось відбувається, і людей немає. Тому, наприклад, у нас є там ще якийсь резерв, це ми знаємо там 15-20 місць. Це да, для тих людей, хто можливо, там у нас є, наприклад, люди, ми, ми дуже їх любимо декілька жінок, які живуть поряд такого літнього віку. Вони на кожен показ вони сказали, ми вже ми це точно. Ми резервуємо кожна середа о дев'ятій, ми у вас. То, наприклад, от їх немає в реєстрації, але ми точно знаємо, що там п'ять місць для них ми виділяємо. Тобто у нас заходи у ДОФІ будуть відбуватися протягом кожної середи, я так розумію, так. і mm -hmm. о 9, або ж раніше. Ми вирішили, що в липні о 9, тому що о 9.15 тільки починає, ну, типу, вже нормально проєктор витягує, щоб можна було показувати. О 9 ще, ще доволі сіре, стиренько. А з серпня ми починаємо о 8.30 і якраз, якраз буде окей. Розкажи, будь ласка, як ви ось? Якраз спостерігаєте, там, щоб люди тримали дистанцію, все ж таки, чи не спостерігаються. Тому що а, є у нас такий а, цікавий профіль в інстаграмі да чайку. Ага. Я думаю, що ви бачили там, так? коли так. ви прибирали, у вас а, така ось, суботня толока була, що там ось Євген і якраз Аня Гаджул потрапили у таку, скажімо так, я не знаю, мемчик, так? Ага. як то по сучасному. що що їх якраз зазначив в тому, що вони не, а, ну, не ось цю дистанцію, між ними не було її. Ну так, ми завжди да, спостерігаємо за, за чайко, тому що там дуже прикольні і і, і ДОВ, і ще якісь наші проекти туди потрапляють. Ну але насправді ми працюємо з середини травня вже в офісі, і, ну, звичайно, в офісі, тобто, ну, неможливо ви сидіти цілий день в масці, тому якби ми вже спілкуємось. Ми вже також вважаємось, типу, найближчим колом спілкування, тому я думаю, тут, тут можна. Своєрідна сім'я, правильно? Ну так. Да, тому, що, тому що насправді це єдине коло спілкування. Ми ходимо в офіс, а з людьми не так активно зустрічаємось. Хоча... Ну, в принципі, так. А, ось, до речі, ще цікаво, як ви чи обробляєте ви ось ці лавочки? Ось. А, так, насправді, ну, спочатку… І, крім того, що ще потрібно обробляти там. Ну, У нас є, по-перше, ну, стоїть мило в, в санвузлі, тобто там можна просто помити руки. Я всіх до цього саме закликаю, бо тертися антисептиком не дуже приємно. У нас стоїть антисептик на, на вході лави. Ми спочатку, ну, ми просто їх помили з антисептиком після зими. Цього разу я думаю, що ми будемо ну, просто трошки протерти їх, але ну, з іншого боку, це просто дерев'яні меблі. Там кожного разу ми їх протирали від того, що це просто пил і, і бруд. Тому. Мені здається, потрібно чекати найвищу температуру, аби ось ця дезінфекція відбулася сама собою. Ну теж можливо, да, коли там розігрівається на сонці, то все все окей. З іншого боку, у нас, якщо минулого року, всім дуже подобалось, у нас працювала, тобто така точка. Ну, навіть не харчування у нас були напої, там був лимонад, можна було каву випити. То зараз дуже багато людей приходять і питають: а можна кави, можна кави? Цього Її не немає. буде. Так і ну, ми, ми прийняли рішення, що краще цього не робити, тому що ну дійсно вже якісь там харчування людей це накладає ще більше обмеження. тому... Але вдов ми закликаємо всіх, якщо ви хочете щось там випити, з'їсти неалкогольного, то звичайно можна приходити брати з собою якісь там печиво і ще. Штучки. Я думаю, головне за собою потім прибрати, а не кидати де-інде ну, обгорт чи, щось, чи, щось, чи ну, пляшку наприклад? Ну у нас наче не було з цим проблем. Люди забирали, у нас є прямо на вході, але от пляшки, от люди трошки не допили води, і от, от таких і пляшок залишили. у нас було дуже багато, так. Ну, я думаю, що про це потрібно попереджувати, так. Це не те, що там ось з такою агресією. Але якщо поступово попереджувати і можливо привчати до цього людей, тому що невідомо, звідки воно взялося. Тут ну, декілька варіантів, я сама часто над цим міркую. Ось чи людина просто в сім'ї так звикла що ось все розкидала, і хай тут так само буде. Це ж по суті, Миколаїв мій дім, так? Okay. А є такі люди, які просто, можливо, бачили щось що на вулиці, воно так відбувається. Думаю, ну. Чу я. Ну, а так. я то теж так можу. Ну, або хтось думає, я, я ж не допив і. І що далі? Ну, Можливо, наші... просто потрібно їх привчати якраз до того, щоб вони цінували працю інших людей, тому що після кожного, я так розумію, показу фільму і не тільки фільмів. Про це ми якраз поспілкуємося, ви потім прибираєте самостійно, я так розумію, допізна. Ну, якийсь маленький, там якісь там дійсно обгортки, але насправді ж ну, нам же допомагає сам ДОВ. Там є і охоронець, і є люди, які прибирають. Окей, одна людина, яка прибирає. то ми дуже дячні йому, тому що, наприклад, там не в його обов'язках е, обробляти територію, але траву він вириває, там трошки покопано, трошки гарненько. Тож да. А, так, про заходи. Розкажи, будь ласка, чи будуть ще які заходи, окрім фільмів? Е, якщо говорити про нас, як про е, таку кооперацію між Агенцією розвитку та платформою MyArt, то. Поки ми вирішили, що ні, поки фільми. Але ДОВ, тобто після минулогорічного ремонту, ДОВ живе, тому що це ж якби офіційний. Але вже був літературний. От, да. Тобто там ж працюють ще люди. ДОВ це офіційна там юридична особа. У неї є директор, і тому можна звертатись до, до них. І так, да, от, наприклад, був літературник. Звичайно, да, Вони були минулого року… Минулого року ми їм допомагали в цьому році вони вже абсолютно самостійно впорались. Ну тобто, це теж. Окей, літературники доволі професійна команда робить амперсант, то вони теж можуть щось своє зробити. Ще я знаю такі ідеї, що там буде виступати і філармонія, і насправді в дофі ж тренується наш, тренується, як це правильно сказати, проводить репетиції наш театр. Тобто, я, думаю, я думаю, що якісь там спортивні змагання, хочу думати, де там спортивні змагання проводити. Там хотіла да, якісь і воркаут зробити, ну але дійсно мало там, місця, мало місця да, трошки, трошки там забагато дерев. От, то ми взяли лише на себе тільки кіно кожної середи, це вже от супер точно, кожна середа це буде завжди аж до 9 вересня. Ми вирішили не залазити туди там наступний дальний день. Точно, що в серпні буде о 9, правильно? Тому що вже темніти буде рівніше. Так, так. Ну, люди завжди приходять. Ми відкриваємо ворота о восьмій. Тобто дуже часто люди приходять раніше дійсно поспілкуватись, когось побачити. Е, от, а інші заходи, я думаю, ми також будемо допомагати в їх анонсуванні, е, але от поки я не знаю. Тобто, це вже не ми. Так, ще не зверталася до вас прямо з такою програмою на місяць, як ви, наприклад, запланували покази фільмів. Так, так, я до нас нікого. Ну, я думаю, дуже багато дійсно вичікують, що з карантином, бо ходять такі серед в культурній спільноті такі штуки: ой, слухайте, а вас там не, не оштрафували, а як ви те проводите? А як у вас майстер-клас пройшов? Тому що ну, запит дуже великий, дуже величезний запит. У нас, коли ми виставили реєстрацію, було от 75 людей, ми виставили десь о другій годині, за 4 дні до показу до шостої, у нас було вже 70, і ми, тобто, за перші декілька годин ми закрили реєстрацію. Тобто, навіть не чекав було декілька днів так, так за ось скільки це ну. Ну, навіть менше, ніж робочий день, так. так, І тобто люди, люди хочуть яких заходів. Ну я теж дуже ну, хочу. Ну, розумієш, ось Агенція розвитку Миколаєва, MyArt платформа, вони задали, ви задали ось таку планку високу, що люди вже звикли чекати від вас чогось не завжди, навіть, скажімо так, ну, такого звичного до чого звикли, то ви привезли синю руку, правильно? Ага. З вашої ж подачі так. було що, що й досі згадують, То були ось постійно тиждень такого такі. Кіно, ну, Тиждень американського. Mm -hmm. Ось, До речі, зараз кіно в нас в різнобі теж присвячено якійсь одній темі, одній, я не знаю, одному народові. Так, mm -hmm. uh, да, про кіно є ж те, що я завжди люблю казати, що ми показуємо його якби з дозволу дистриб'ютора. Uh, це Артхаус Трафік. Тобто, це дуже часто це вони формують таку програму. Там от останні ми показували тиждень швейцарського кіно, або там ми починали до тижня австрійського кіно. Всі пам'ятають той фільм, музичний фільм Анджело, і всі кажуть: Ой, да, я пам'ятаю, такий дивний був. Uh. Зараз ми просто, тобто, не присвячено якоїсь там, тобто це не є там тиждень там французького кіно або ще щось. Ми просто обирали фільми, і насправді, якщо минулого минулому році у нас було дуже багато драм, я там дивилась в серпні, у нас було там кримінальне, якісь трилери, якісь такі ще штуки. То цього року полоскотати трошки так, не, та, не, так, не, так. так, То цього року у нас, ну мабуть, я не знаю, там 80% це комедії, але ж європейські комедії. Тобто, це такі, я б не сказала, що це прям ха-ха. Це така дуже романтична історія. От, наприклад, на да, минулий фільм, перший Гаспар їде на весілля. Ну я б не сказала, що це дійсно такий суперсмішний фільм. Він такий більш глибокий, про... змушує на чомусь задуматись, правильно? Так, так. Але дуже яскравий, дуже приємний. Тобто, ми хотіли, от після цього такої напруженої весни розробити таке лайтове літо. Ні, у нас там є один трилер в кінці серпня, здається. Але більше мірою, тобто, у нас майже немає обмежень дитячих. Тобто можна, можна з діть, з дітьми, але ж дійсно, ми закінчуємо фільми йдуть по півтори-дві години, а десь і дві з половиною. Ну Тому, це да. потрібно батькам вже враховувати, чи висиде дитина якраз ось весь цей час, mm -hmm. щоб вона не почала плакати. Так, так, у нас просто була. Чому я розказую да, про, про дітей? Що хтось потім в коментарях написав: типу, а що ж вони попередили? Що це не для, не для дітей, не було жодних обмежень від дистриб'ютора. Ну да, люди не діцілуються, але. Так. Ну, таке можна побачити і на вулицях, а не тільки в фільмах. так? Так, так. А, Скажи, будь ласка, який буде наступний фільм? Знову ж таки, це комедія Трава зеленіша. Фран здається, єдиний один єдиний у нас фільм. Ні, два фільми це американського виробництва. Я не пам'ятаю, якого року здається, 19-го. у нас теж фільми звіженькі такі, так да так. найстаріший фільм, як можна сказати, найстаріший 17-го року. Просто часто так буває, що типу фільм 17-го року, а його на фестивалі там в 19-му. Тому. Типу, знятий він раніше, але ж ми показуємо всі фільми фестивальні, такі більш ну, артхаусні. І до того як його представили на фестивалі, ніхто ж не хоче його десь показувати. Ну і до речі, так я так наскільки я пам'ятаю, тут ці фільми дуже складно або взагалі неможливо знайти в інтернеті. Так, їх ну да я думаю, в інтернеті їх немає, тому що їх не показують в кінотеатрах, не можна зробити там піратську якусь версію. Але дуже часто буває так, що навіть сам режисер, для того, щоб хоч, ну, якщо він хоче розповсюдити свій фільм, десь шукати там, у режисера на сайті може бути цей фільм, або якісь шматочки. Або як це робить Артхаус Трафік, у них же теж це не те, що їм там подарували фільм і все. У них обмежено, наприклад, якщо ми там, будемо дуже сильно посувати програму, то у фільма закінчиться оця ліцензія, там їх дають на там, два місяці, три місяці, комусь на рік. То знову ж таки, можна встигнути десь переглянути, а потім знову закриється. Як Слідкову так, що з е, їх фільмів не роблять копії. Е, мені здається, десь там в Америці, там, де авторське право на високому рівні, це ще можна зробити. Е, в Україні більш-менш це тримається на чесному слові, на якби гарній репутації. Ми завжди звітуємо, ми показуємо, що от ми там прислаємо фотографії. Е, Як ми люди не... дивляться, і якийсь кадр з фільму, правильно? Так, так. Ми не можемо. Ну окей, вдома ми можемо десь переглянути, але. Там ще десь в кафешці подивитись його, так не можна. Е, можливо, хтось так робить, але я думаю, люди, які займають, які люблять кінові, вони розуміють, для чого це, для чого ці права. І, Тож наступної середи, тобто вже цієї, вже завтра. Да, завтра. Який фільм можемо побачити? Е, Трава зеленіша, е, знову ж таки, про життя, про людей. Е, не буду дуже багато розповідати про сюжет, як ми іноді робили там, щоб не одного. було спойлерів. Так, так. Е, знову ж таки, дуже приємний фільм про, про молодь про, про людей. А, реєстрація ще відкрита? Ні, вже, вже, вже ні, але може, так, да, такі позитивна штука. Деякі, деякі люди реєструються там два рази-три рази. Я бачу бачу одне і те саме ім'я, тому можна. Можливо, остається якась помилка. Так, так. Або для для вислов... велосипедистів у нас люди, да, які проїжджають там типу на роверах, вони можуть просто сидіти на ньому за межами цієї, як би, я не знаю, цієї а маленької так? сцени, так. тому можна також заїхати всередину. Ось так тому, друзі, якщо у вас є можливість, обов'язково слідкуйте за анонсами у Фейсбуці від uh -huh. платформи MyArt, ще на сторінці Агенції розвитку Миколаєва, здається uh -huh. так. А, ось і тому у вас буде такий ну, чудовий, скажімо так, час для проведення, можливо, із собою, щоб подумати там на чимось, тому що, не дивлячись на те, що фільми комедія, там, як зазначала Даша, є на чим подумати. Uh -huh. Дар'я, дякую тобі за те, що завітала на наш ранковий ефір. Шановні слухачі, хочу нагадати, що ви слухали програму. На всі сто з операторським пультом для вас працював Віктор Кінеш і ведуча Світлана Вовк. Мийте ручки з милом ще почуємось 100% енергії ранку.